Вітаю всіх. У нас в студії Олег Ляшко. З великою приємністю вам представляю нашого наступного гостя. Пане Олеже, просто мріяла з вами зустрітися і поговорити про сьогоднішні події. З вашою відвертістю прямо почну, знаєте, з чого? З філософського питання. Буквально цими днями прийшло опитування групи «Рейтинг». Згідно цим опитуванням, 51% українців підтримує запровадження смертної кари. Можете собі уявити? Яка ваша позиція в цьому питанні? Як ви думаєте, кого б вони хотіли стратити в першу чергу, якщо вони прямо більше половини вже хочуть смертну кару повернення? Ми справді, Наталю, давно не бачилися, я теж радий вас бачити. Я думаю, що насправді більшість українців, 100%, хочуть в цій країні справедливості, у своїй рідній країні. По-різному можна ставити питання, хтось це уявляє як вища міра покарання, як раніше казали про радянські владі. Хтось по-іншому це уявляє, але кожна людина хоче справедливості. Тому що суспільство, де немає справедливості, воно приречене на поразку. Там, де верх бере неправда, нечесність, несправедливість, там не може бути майбутнього. Ну, якщо ви почали зі справедливості, то не можу не спитати, ми починаємо з подій. От тільки що, буквально там 10 хвилин тому, включалися керівники каналу «Наш». І Євгеній Мураєв, і Володимир Грановський. І говорили про те, що у каналу можуть забрати ліцензію. Як ви ставитеся до цих подій? Я не знаю ні одного, ні другого. Більше того, я і не хожу на канал «Наш». Але я за те, щоб в Україні була свобода слова. Це однозначно. Тому що я вважаю, що це одне з найбільших досягнень за 30 років нашої незалежності. Ми щасливі люди, що ми можемо так з вами сидіти в студії прекрасного каналу, прямому ефірі. Прекрасного каналу «Україна-24» і говорити, ви можете і маєте можливість без страху потрапити в тюрму чи бути вбитою на виході із студії. Ви маєте можливість задавати будь-які питання. А я маю можливість відповідати на ці питання. Я вважаю, що це найбільше наше досягнення – свобода слова і демократія. Подивіться, майже весь пострадянський простор, за виключенням Прибалтики, да? Людей за слово в тюрму сажають, переслідують, убивають. І тому це те надбання, яке ми повинні цінити. Я ще раз кажу, що я давно не ходив на той наш і навряд чи ближчим часом піду. Але я проти того, щоб людей позбавляли права, українців, на іншу альтернативну точку зору, щоб переслідували за політичну позицію. Вони мої опоненти. Але якщо вони не вчиняють злочину, якщо вони не роблять проти України, чому їх закривати? Тільки тому, що вони не подобаються владі? Це неправильно. Сьогоднішня зустріч пані Меркель і Путіна. Я зараз в ефірі, ми говорили деякі новини про РНБО, але хотілося б обговорити, тому що це великі новини, і від них буде залежати багато що в світі, і в контексті українському багато що буде залежати. Да, це надзвичайно важлива зустріч. Я сподіваюся, що коли ось 22 серпня відбудеться зустріч канцлера Німеччини з президентом України, то ми дещо дізнаємося. Я наполягаю на тому, що ні Німеччина, ні Сполучені Штати не можуть гарантувати збереження за Україною статусу транзитера російського газу. З однієї причини. Російський газ переправляє в Європу Росія. І тільки вона може гарантувати. Тому що в нас, умовно кажучи, в 2024 році закінчується контракт на прокачку російського газу. Ми до них йдемо із цієї декларації, яка була оприлюднена в Вашингтоні і підписана президентом Сполучених Штатів і Німеччини. Що відповідає Путін чи будь-який інший там господар Кремля? Він скаже, ребята, ви йдіть до того, хто підписав, що ви до нас прийшли. Тому гарантія може бути одна. Це тристороння угода. Між де сторони є Україна, Росія і Європейська комісія, Європейський Союз, що Україна залишається транзитером російського газу до Європи. Виключно тристороння угода з відповідальністю за невиконання цієї угоди у Стокгольмському арбітражі, там, де ми виграли, до речі, позов по російсько-українському контракту. Згадайте, коли в 2019 році, в грудні місяці, підписали контракт на 5 років на транзит російського газу, нам всі розказували,
Петренко, цей голова «Нафтогазу», плигав вище стелі і розказував: перемога, перемога, отримали контракт. Насправді це не перемога, а поразка. Тому що тоді, в 19-му році, треба було підписати тристоронній з Європейської комісії контракт на 10 років. Ото була б реальна гарантія і перемога. Так само я хочу нагадати, що у серпні 2014 року уряд Арсенія Яценюка вніс до парламенту, і парламент проголосував 228 голосів за закон, який передбачає утворення компанії по управлінню Нафтогазом України, де 51% залишається за українською державою і 49% міжнародний консорціум за участю європейців і американців. Я вважаю, що якби ми сюди притягнули європейців і американців, тоді, у 2014 році, на нашу трубу, не було б Північного потоку 2. Якби тут німці були разом з нами управителями цієї труби, не було б Північного потоку 2 і не було б цих проблем, які ми сьогодні обговорюємо. Цей закон діє по сьогоднішній день, але він, на жаль, не виконаний, в тому числі через російську агентуру. Тому я звертаюся до президента Зеленського, до прем'єра Шмигаля, до парламентської більшості, до Нафтогазу. Зробіть усе, щоб закон, який вніс прем'єр Яценюк, який проголосував парламент, у тому числі з 228 голосів, один голос був мій, зробіть все, щоб цей закон працював. Утворіть консорціум, 51% за Україною, 49% за європейцями, американцями, притягніть їх сюди, затягніть їх длінним доларом і рублем, як раніше казали, заставте їх, щоб вони боролись не за нас, а за себе. Як вони борються за когось, ми побачили в Афганістані. Вони борються виключно за себе. Тому якщо ми хочемо зберегти за собою статус транзитера, ми повинні на цю трубу їх посадити. Не одним самим сидіти на цьому ржавому металоломі, а і партнерів наших посадити, німців, американців, хай теж заробляють, хай вигоду отримують. І українцям буде вигідно, і їм буде вигідно, і мільярди доларів валютної виручки будемо отримувати щороку. Пане Олеже, як ви думаєте, чому Ангела Меркель не зважилася приїхати, ну, хоча б бодай на день пізніше, потрапити на Кримську платформу, на 30-річчя незалежності, на святкування? Це ж був би такий би красивий символічний жест поваги і підтримки нашої країни. Я абсолютно впевнений, що так би і треба було зробити. Коли б я був канцлером Німеччини, я б так і зробив. На параді незалежності в Києві 24 серпня я, як канцлер Німеччини, точніше, я, президент України, приймав би канцлера Німеччини. Це був би знак всій Європі, всьому цивілізованому світу, що Німеччина не тільки на словах, а й на ділі разом з Україною. Я думаю, що внутрішньополітичні німецькі справи, чи, можливо, відносини із Росією, завадили пані канцлер прийняти це рішення. Але, слава Богу, що ми її зустрічаємо в Києві. І дуже важливо, оскільки там у Німеччині у вересні вибори, надзвичайно важливо, що пані Меркель, яка найавторитетніший, найвпливовий німецький політик, щоб до закінчення своєї каденції їхній уряд зробив все можливе для того, щоб на ділі виконати ті гарантії, які вони давали Україні в безпековому плані і в багатьох інших. А зараз якраз саме йде брифінг пана Данілова, секретаря РНБО, деякі рішення я вже транслювала в ефір, але всі сьогодні писали, що мера Києва Віталія Кличка викликали сьогодні на засідання РНБО, але він написав в своєму телеграмі, що терміново поїхав на вашу батьківщину, на Чернігівщину, на з'їзд асоціації міст, де й присутній бути не може. Два дні тому назад був скандал з якимись там конструкціями біля меморіалу Небесної Сотні. От що відбувається, як ви думаєте, між мером і центральною владою? Я не знаю, що там відбувається між мером і центральною владою. Я так розумію, що йде боротьба за потоки, за гроші. Ми зранку до вечора ми читаємо обшуки, обшуки, обшуки. Задовбали вже цими обшуками. Ну, слухайте, цими обшуками всі кошмарять, кошмарять. Покажіть мені хоч один вихлоп і результат від цих обшуків. Ми зранку до вечора читаємо одні новини, увесь світ живе глобальними кліматичними змінами, голодом людей, подіями якимись глобальними, а в нас виявляється вся новинна стрічка в Україні – це одні обшуки. Якби хоч когось посадили після тих обшуків, зловили, взяли, потім откат отримали, відпустили. І опять всю цю показуху. Всі ці обшуки, я вважаю, що треба взагалі припиняти. Це сьогодні всі ці обшуки перетворилися як в інструмент просто кошмарення бізнесу, кошмарення політичних опонентів і кошмарення взагалі будь-якої нормальної людини. Я розумію, що прийшли з обшуком, повинен бути один результат – тюрма і вирок для корупціонера. А коли приходять з обшуками, корупціонерів стає ще більше, так може треба менше цих обшуків проводити. Що стосується політики, ну, Віталій у Києві мер, хай порядок в Києві наведе.
Хай менше дерев у Києві рубають, хай Київ краще стане. Перетворили в гадюшник цей прекрасний Київ. Тому отам говорять президентські амбіції, ще якісь амбіції. Я думаю, що у мера Києва амбіція повинна бути одна. Щоб Київ був найкращим, найкомфортнішим, найбезпечнішим, затишнішим містом у світі, на яке він і заслуговує бути. До речі, це питання таке локальне, але не можна задати, я його тільки що вже задавала попередньому гостю, але це ваша тема. Дивіться, РНБО прийняла там рішення з приводу трансформації реформи медичної. І там серед, там дуже багато положень викликають питання, але одне взагалі привернуло мою увагу. Пропонується ввести електронні рецепти на ті таблетки і ліки, які раніше просто так давали, антибактеріальні, там якісь гормональні і так далі. Електронні рецепти. Скажіть, будь ласка, у половини країни, от у тих бабусь, якими ви фотографуєтесь, любите по селах фотографуватися, кнопочні телефони. Які в них можуть бути електронні рецепти? Не тільки я люблю з бабусями фотографуватися, а й вони зі мною теж. Так, я знаю. Ви ж любімець. І молодь. Молоді дівчата теж люблять зі мною фотографуватися. Та у молодих дівчат є айфони, розумієте? Вони може і покажуть ці електронні. Так, я з вами згоден. А що робити літнім людям? Я з вами згоден. Це те саме, що уряд у квітні прийняв рішення, щоб з 1 вересня усім пенсіонерам українським, у тому числі сільським, пенсію виплачувати через банк. У нас минулого року закрилось майже 900 банківських відділень. У нас один банкомат на 4 тисячі людей. Як можна, де вони мозги взяли, щоб приймати рішення, щоб всіх пенсіонерів, особливо сільських, перевести на банківські карточки. От так само за цими електронними білетами, рецептами. Більше того, я вам хочу сказати, от ви ж цитуєте, РНБО прийняло рішення ввести електронні рецепти. Ну хіба це справа РНБО? Завдання Ради національної безпеки і оборони – це оборонна політика, безпекова політика. Хай би РНБО, я їм рекомендую нову тему на наступне засідання. Там цей Ілон Маск почав продаж білетів на свій наступний космічний поїздку. Нехай РНБО прийме рішення про продаж в Україні білетів, порядок продажу білетів на Марс, хто має право, в кого пріоритетність і так далі. Ну, перетворили на якесь бродяче шапіто це РНБО. Серйозна структура, яка колись була при Турчинові. Ви чули коли-небудь прізвище Турчинов, коли він очолював РНБО? Ні, ніхто. 99% не чули цього прізвища. Але тоді РНБО приймало такі рішення, які, завдяки яким сьогодні в Україні є армія і є оборона. А в нинішній ситуації вже другий рік не виконується оборонне замовлення. Десятки мільярдів гривень виділені в бюджеті на оборону, на харчування, на оснащення. Не використовуються, тендери не проводяться, величезна корупція. Ось тема для РНБО. До речі, про корупцію, персональну відповідальність. Сьогодні у Херсоні впав величезний флагшток, саме великий в Україні, на, от за іронією долі, на автомобіль, на Lexus місцевого чиновника. І розбив його вщент. Зараз покажуть фотографії. Належить він з чиновнику, який відповідав за встановлення цього флагштоку. Наталю, ну, я вам скажу, що у Господа Бога великий гум. Да, Наталю, да. Ні, то не іронія долі, то якраз Господь видно покарав. Слава Богу, що ніхто не постраждав. Видно, на тому флагштоці хороший откат отримали. От Господь бумеранг назад і вернув. Хай бабки вернуть, які вкрали на флагштоці. Тоді і на Lexus не падатимуть ці флагштоки. Знову дуже тривожно зростає, от цифри зростають, не дивлячись на те, що і 5 мільйонів вже вакцинували, і ковід-сертифікати є. Знову йде зростання захворюваності. Да? 1600 заражених, 26 померлих на от сьогодні. Да? Цифри знову великі. Ми пам'ятаємо такі цифри зимою. Влітку начебто було непогано, 200-300. І знову те, що я з тривогою, чесно кажучи, думаю, що буде весени. А що буде весени? І боюся за людей, за економіку. Німеччина вже оголосила четверту хвилю пандемії. Я до вас їхав на метро, тому що Київ забитий, весь паралізований в пробках. І дякуючи Київ... Вас не пізнавали? Ви не діли маску? Я одів маску, я одів окуляри, мене все одно пізнавали. Я думаю, що мене не пізнають в одному випадку, коли я голий їхатиму в метро. Єдина можливість, щоб мене не впізнали, бо всі будуть дивитися вниз, а не на обличчя. Тепер щодо цього. Я їхав на метро. Дякуючи київському метро, я вчасно... Я теж на днях, до речі, в зв'язку з цим парадом. Я вчасно добрався до вас ефіру. Я дякую київському метро і метрополітеновцям. Ви молодці, що ви забезпечуєте, от коли Київ паралізований,
тільки завдяки підземці можна вчасно кудись добратися. Щиро вам дякую. Але на що я звернув увагу? У вагоні половина людей без масок. Чому ми дивуємося, що воно росте, ця зараза? У мене маска скрізь. О, бачите, завжди ношу з собою. Все своє ношу з собою. Пів вагона без маски, це ж неправильно. Чим він дихає, де він з ким цілувався, де обнімався, хто на нього чихнув, хто об нього тернувся, непонятно. А потім ця зараза розноситься. Тому я звертаюся до всіх людей. Бережіть себе і своє здоров'я. Уже десятки тисяч померли від цієї зарази. І не розслабляйтесь. Люди просто трошки розслабили. Жара, пляжі, все, як кажуть, легко, красиво і так далі. Олег, а потім будемо це вихаркувати. Ще одне рішення РНБО тільки що прийшло. Ухвалили рішення про націоналізацію підприємства «Черкас-Азот», яке належить Дмитру Фірташу. Як ви ставитеся до цього? Я вважаю, що націоналізація – це повна дурня. Це так тільки роблять Шарікові. Це найгірший сигнал, який можна послати інвесторам. Ми всі святкуємо зараз 30 років незалежності. Це велике свято. Але найбільше свято тоді реальна незалежність, коли Україна буде сильна, багата, розвинута економіка, де кожна людина, яка живе в Україні, матиме роботу і зарплату. Хто забезпечує роботу і зарплату? І інвестори. Люди, які несуть гроші, які інвестують, які вірять в закон, які несуть туди, де нема корупції. Вірять і сподіваються. Абсолютно правильно. Тому коли ото націоналізували Мотор Січ, чи що вони там націоналізували, тепер вони Черкаси Азот. У мене питання, вони роботу людям дадуть, вони ринки збуту дадуть, вони зарплату піднімуть. Усе це рішення, які надзвичайно вбивче впливають на інвестиційний клімат. Яка людина, от уявіть собі, ми кличемо якийсь там закон про інвестнянь приймаємо, несіть 10 мільйонів доларів і ми вам дамо інвестняню. От читають усі світові інвестори заголовки, забрали в когось приватне підприємство. Який інвестор, найдіть такого дурака в світі, який принесе сюди гроші? У нього що, мозів нема? Він думає собі, вони назвуть, щоб ми принесли гроші. Завтра їм не сподобається моя форма носа, чи моя політична позиція, чи ще щось не сподобається, і в мене заберуть і підприємство, і мої інвестиції. Це надзвичайно поганий сигнал для інвест-клімату, для залучення інвестицій, для кожного українця. Тому що коли в Україні не буде інвестицій, не буде робочих місць, люди будуть без роботи. Якщо людина залишиться без роботи і без зарплати, у неї буде пустий холодильник і не голодні діти. І тому я закликаю владу, замість того, щоб грати у цирки про націоналізацію, робити все, щоб створювати робочі місця в Україні, давати людям роботу і зарплату, а інвесторам упевненість у тому, що гроші, які вони інвестують в Україну, у них ніхто не забере, вони будуть гарантовані, вони будуть збережені, будуть працювати на розвиток економіки України і на збільшення зарплат українців. Найкращий подарунок кожному українцю до свята – це достойна зарплата, достойна пенсія. І парламент мав би зібратися, от замість засідання РНБО, показушного Потьомкінських деревень, сьогодні мало бути засідання парламенту, де треба було внести зміни до бюджету і підняти зарплати, підняти пенсії і підняти видатки на комуналку, щоб забезпечити субсидіями всіх громадян, які з страхом уже сьогодні получають платіжки за комуналку. А що буде зимою, взагалі катастрофа. От ви знаєте, пане Олеже, я тут два дні тому записувала інтерв'ю з одним з своїх улюблених президентів, з Віктором Ющенком. Прекрасно виглядає пан Ющенко. Я у нього спитала, от яка національна ідея, як би він її сформулював. І він відповів, але оскільки інтерв'ю ми ще не показували, то я не буду казати, що він сказав. Але от знаєте, от якби мене спитали, я б сказала, виходячи з того, про що ми зараз говоримо, що нам на якийсь короткий строк потрібна зараз одна національна ідея – диктатура закону. От мені здається, що ми маємо ввести країну в правове поле. А що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що диктатура закону, верховенство права повинно бути не на короткий строк, а повинно бути завжди. І починати з влади. Вони повинні жити по закону і по Конституції. У кожного з них на столі повинні лежати не рейтинги соціологічні. І вони дивляться, народу подобається розстріляти або віджати. О, давайте когось розстріляємо або відіжмемо. Народу сподобалось. Це як в Древньому Римі. Хліба і зрелище. Тільки зрелище дають, а хліба не дають. У кожного від президента, депутата, міністра на столі повинна бути Конституція і закон. І вони повинні знати їх як отче наш. О, зараз дають екзамен по українській мові, всі державні чиновники, на знаття української мови. Я думаю, треба запровадити іще один екзамен,
кожен державний чиновник повинен знати Конституцію і закон про державну службу. Не знаю своїх повноважень, не знають норм Конституції, не має права працювати. Якщо вони порушують закон, яке добро для людей може бути, якщо вони безпредельщики? Камін затвердив, тому що, знаєте, там всі ж люди говорять зараз, куди не зайдеш, про тарифи, всіх бояться страшно, всі бояться платіжок. Ну, тому що, ну, всіх, от, там, закривають заводи, люди втрачають роботу, закривають якісь ще підприємства, скорочується бізнес. От Камін затвердив, начебто, знижений тариф на електроенергію до квітня 2022 року, але, як виявилося, далеко не для всіх, і це все одно буде вища ціна, ніж у 2020 році. Да? От що робити з цими тарифами? Справа не тільки про електроенергію, ну, про всі тарифи, газ і таке інше. Відповідь проста. В бюджеті повинні бути передбачені кошти на компенсацію тим людям, які не можуть заплатити. А щоб менше трати з бюджету, треба одне – підвищення зарплати і пенсії. Щоб у людей була така зарплата, така пенсія, щоб їм не треба були субсидії. І все. Тарифи повинні бути справедливі. Коли вони розказують про те, що вони знизили тарифи на електрику, все це окозамилювання. Тому що ми ж беремо всі з вами різні платіжки, не тільки на електрику, на газ, на воду, на світло, на прибудинкову територію. Ми все це гамузом беремо, йдемо, платимо в банк. І коли ми бачимо, які суми ми платимо, у нас очі на лоба лізуть. Тому що ці суми в 2-3 рази більші, ніж вони були в минулому чи позаминулому році. Тому ця лапша на вуха, що вони знизили тарифи, хай вони оставлять це для марсіан, куди там Ілон Маск збирається відвести. От в мене рекомендація, до речі, Маску, кого першими на Марс відправить. Нашу владу. Хай вони їм на вуха вішають цю лапшу. А нам лапшу на вуха вішати не треба. Ми точно знаємо, що ніякого зниження тарифів немає. Тому що немає ні програми енергозбереження, ні програми енергоефективності, немає державної програми енергонезалежності. Все робиться для того, щоб вбити вугільну галузь, енергетичну галузь. Україна повністю залежна від постачання імпортних енергоносіїв, вугілля, мазут, нафта, газ, електрика і Бог знає що. Ми все за мільярди доларів купуємо за кордоном. Хоча нам Бог дав такі ресурси, що он під ногами у нас і вугілля, і нафта, і газ, і все на світі. От ви знаєте, я часто депутатів вже в програми зву, і вони починають, коли вони говорять про економічні успіхи наші, то вони говорять якісь незрозумілі для людей макроекономічні, макрофінансові показники, про ВВП і так далі. А люди знають одне, що зарплати майже не ростуть, пенсії не зростають чи дуже повільно зростають, а купити вони можуть на всі ці гроші все менше і менше, менше, тому що продукти з космічною швидкістю зростають. У нас вже цукор там коштує, Бог знає скільки, я думаю, що слава Богу, що я не їм цукру. Да, і я мало користуюсь цукром, але ж багато людей ним користуються. А олія, олігарху Вірєвському податки знизили, які сімечками займається. А чого олія дорожче? Чому олігархам податки знижують, а народу ціни піднімають? Щоб набивати їм кишені, а потім корупцією займається. А ви кажете, що депутати вам якісь розказують речі, які людям непонятні. Так причина ж одна, тому що їм нема про що розказати. Тому що в сусідній Польщі податки знижують, щоб вернути заробітчан назад в Україну, щоб вернути людей із заробітків. А в Україні що роблять? А в Україні податки збільшують. А коли збільшують податки, це витискають людей з України на заробітки, в ту ж Польщу, в інші країни. Тому, коли хочеш притягнути людей назад і відновити економіку, податки треба знижувати. А коли хочеш витиснути останній робітничий клас з країни і залишити, щоб нікого тут не було, то підвищують податки. От українська влада так і робить. Тому я закликаю всіх тверезих, якщо в цьому парламенті залишились ще тверезі голови, я закликаю їх не голосувати за закон про підвищення податків 5600. Цей закон добиває залишки українського бізнесу і робить нашу країну неконкурентоздатною. Чим вищі податки, тим вищі ціни. Тому що будь-який виробник свої збільшення податків перекладе на наші кишені. Ми будемо більше платити за хліб, за молоко, за воду, за електрику, за газ, за проїзд, за лікування, за все на світі. Підвищення податків –
веде до зростання цін. Вони нам обіцяють, що вони на 200 гривень, подивіться, он, за моєю інформацією, уряд затвердив, Міністерство фінансів затвердило вже проєкт бюджетної резолюції, який вони повинні подати до Верховної Ради до 15 вересня. Там мінімальне зростання заробітної плати. Там абсолютно копійчане зростання пенсій. І всі ці так звані зростання пенсій і зарплат абсолютно не перекривають інфляцію. Я вам просто наведу один приклад. Перепрошую, що зі свого життя. У мене мама медик, працювала більше 40 років. Пенсію маю біля 2000. Коли вона мені дає списочок цей, щоб я заїхала в аптеку і купила потрібні ліки, ну от я позавчора купляла, ну, 8 тисяч гривень. Да, ну, якби не було допомоги, адже багато людей живе без допомоги сьогодні, розумієте? От коли я уявляю, як вони живуть, ці люди, мені, чесно кажучи, хочеться плакати. Я вам наведу приклад із свого життя. Місяць тому моя мама лежала у лікарні. Вона за тиждень потратила 6 тисяч гривень. Причому лежала у такій, у державній лікарні лежала. 6 тисяч гривень за все. От тільки заходять, плати. Але найголовніше інше. Її лікували, встановивши неправильний діагноз. І 2 місяці вона тратила кожен тиждень гроші, купувала ліки, а через 2 місяці виявило, що неправильно встановили діагноз. Тому за що ми платимо? За те, що неправильний діагноз встановлюють? І тисячі гривень ти виносиш непонятно за який хлам? За крейду? Тому я вважаю, що соціальний захист, оці справедливі ціни, соціальний захист тих людей, які потребують допомоги, розширення програми «Доступні ліки», радикальна партія, моя команда в парламенті, ми добилися програми «Доступні ліки». І я дякую прем'єру Гройсману, який тоді був очолював уряд. І він підтримав цю нашу ініціативу. І в 17-му році парламент прийняв програму «Доступні ліки». Нам розказували, коли я прийшов вперше до Володимира Борисовича Гройсмана і запропонував, кажу, Володя, давай, в людей же немає грошей, давай за рахунок державного бюджету фінансувати найнеобхідніше для людей. Він підтримав цю ініціативу. Ми пішли з нею в парламент, нам розказують, ви популісти, як це безплатно ліки давати. Чи навіть у півціни. Також не може бути. Ви популісти, ви хочете сподобатися народу. Ні, я не хочу подобатися народу. Я хочу, щоб люди не помирали. У нас у цьому році на 21% вища смертність, ніж у минулому році. І багато цих людей можна було б врятувати. Але ці люди померли, тому що в них не було необхідних бабок, не було, щоб ліки купити. Тому що не в кожного є, як у вашої мами, така прекрасна донька, яка має 8 тисяч гривень витягнути і потратити на ліки. А якщо взяти пенсіонерів, яких немає ні доньки, ні сина, які одні живуть на 2 тисячі пенсій. Дуже багато одиноких людей. Да, і таких мільйони людей. А люди з інвалідністю, 2 мільйони людей з інвалідністю, які нікому не треба, сидять у 4 сінах вовком, виють на колясці. Хто їм поможе? Їм треба програма «Доступні ліки», як вибила програма радикальної партії. І ми вимагаємо від нинішньої влади не закривати лікарні, а розширювати перелік ліків, які безплатно надаються по програмі державні доступні ліки. Ще одну сьогоднішню заяву хотіла, щоб ви прокоментували, тому що ви ж пам'ятаєте всі ці події 2014 року. Ми зараз якраз напередодні Дня Незалежності, але напередодні річниці страшної трагедії і в Іловайську. А Віктор Муженко сьогодні заявив, який тоді очолював Генштаб, як ви знаєте, заявив у інтерв'ю, що він був проти операції, і це була ініціатива керівництва МВС. Я так розумію, що він натякав на Авакова. Це дуже, ну, така дивна якась історія. Чи можливо це? І яким чином ВС могло в обхід і без згоди Генштабу проводити масштабні військові операції? Я не можу коментувати їхні заяви, тому що там один на одного кивають. Я точно знаю, що там головний винуватець цієї Іловайської трагедії – це Путін і російська армія. Там наших убивали, російські війська розстрілювали. І отам судили генерала. Там були регулярні російські війська. Звичайно. Це було, коли Росія просто відкрито війшла на територію України. Звичайно, дивіться, я вважаю, що взагалі судити генералів за те, що вони віддають накази, це неправильно. З однієї причини. Ви завтра не знайдете ні одного військового, який віддаватиме накази. Тому що прибіжать до них КГБшники, НКВДісти, і будуть тягати їх за кожен їхній наказ. Це деморалізація армії, деморалізація фронту. Командир на фронті відповідає за ситуацію.
ситуацію. Ніхто не може, ні ви, ні я, ніхто не може тут у київських кабінетах вирішувати за командира на фронті. Ми не були в його шкурі. Ми не знаємо ситуацію на ту секунду, на яку він приймав рішення. І коли звинувачують генерала Назарова, що послав літак у Луганськ, де той літак збили, я не впевнений, що генерал Назаров у цьому винуватий. Я точно знаю, що цей літак не збивав Назаров. Цей літак збили з російської зброї. І ця російська зброя стріляє де завгодно. І може стріляти. І не тільки в Луганську, а й у Львові, і в Харкові, і де завгодно. І ми бачимо масу прикладів, коли російські диверсійні групи діють по всій країні. Тому брати, звинувачувати генералів у тому, що вони віддавали накази, я думаю, що це неправильно. Розбиратися треба, якщо є злочинні накази, якщо є корупція, якщо є злочинна недбалість, нехтування життями військових, зрозуміло, має бути відповідальність. Але притягувати до відповідальності тільки за те, що він командує, віддає накази і намагається захищати країну, ми завтра залишимося без командирів. Ви не знайдете ні одного, тому що кожен знатиме, що якщо не загине від російської кулі, то потрапив в українську тюрму. Тому що якийсь буде тилова криса судить його за ті накази, які він на фронті віддавав. Ну, тим більше, що я знаю, що якщо говорити про конкретно генерала Назарова, то багато його колег про нього тільки добре говорять. Говорять, що це шановний офіцер, що він досить сміливий, що він себе проявив в військових діях як людина професійна. Тому дійсно, ну, це ж сильний удар по офіцерах, коли от їх звинувачують в таких речах, по репутації. От, до речі, ну, знову ж таки, опційне питання, але не можу вас не спитати. Не так давно за президентом бігали журналісти з вимогою визнати Путіна вбивцем. Ну, коли Байден сказав, да. Зеленський абсолютно, мені здається, правильно цю відповідь обходив, тому що міжнародна політика – це має бути зваженою. А як ви ставитеся до того, що наші військові вже третій день поспіль там на репетиції співають оцю речовку «Путін ля-ля-ля-ля»? Ну, ви знаєте, що я ж не можу в ефірі сказати. Прекрасна речовка. Я можу її зараз заспівати. Не треба. От... Ви боїте, що заберуть ліцензію? Ну, матюкати ж не матюкати. Ну, хорошо, не ми її переспіваємо. Фірі. Путін хамло. Путін дурак. Просто дурак. Я вважаю, що Путін зробив більшої шкоди, ніж Гітлер. Він покусився на наші території, посваривши два народи. Та ні одна земля, ні один метр землі не коштує цього, щоб сусіди між собою сварилися. У них мозгів немає. Наоборот, треба, якщо ти хочеш жити з сусідами, да на тобі, будь ласка, хліб, сіль, зустрічаємо і так далі. От Путіну здається, що він там відновлює цю Російську імперію, насправді він її добиває своїми дурними рішеннями. Тому що їм оці рішення і захоплення Криму, і захоплення частини Донбасу, вони їм боком вилізуть. Сьогодні хочеться з вами ще раз, ми вже з вами трошки говорили про Афганістан, але хочеться поговорити, тому що є вже нові там відомості, ми бачили, що там творилося в аеропортах, але я прочитала досить цікаву інформацію, що Washington Post і потім перевірили, навірно, опублікував, був такий секретний досить проєкт у американців. Вони брали інтерв'ю у 400 людей, які брали участь у цьому проєкті Афганістан. Різних людей. Військових, економістів, радників, вчителів і таке інше. І багато хто говорив в цих інтерв'ю, що в Афганістані була колосальна корупція. Корупція саме в освоєнні цього трильйону чи 2 трильйони, ну, різні відомості. Отже, в ній брали участь не тільки афганці, місцеві чиновники, там армійські генерали, які позорно втікли з країни потім, та з грошима, як то кажуть. А зараз кажуть всі в Еміратах, на чолі з президентом Афганістану. Там у них квартири були і все таке інше. Але й чиновники, які працювали місцеві з боку з того. Як ви вважаєте, от оця тема великої корупції, да, які ми маємо для себе робити висновки з цих історій? І чи буде це ударом, да, ця історія, по все-таки по Сполученим Штатам, по реноме Сполучених Штатів? Дивіться, я думаю, що висновок для України один. У питаннях безпеки, в питаннях свого захисту Україна може покладатися тільки на себе. І все.
Тому що будь-які розмови союзників, всі ці розмови сьогодні одне, а завтра інше. І якщо ми будемо покладатися тільки на обіцянки союзників, з усією повагою до союзників, але треба бути реалістами. Кожен союзник має виключно власні інтереси. І ці інтереси не завжди співпадають із нашими інтересами. У них завтра поміняється політична погода, чи напрямок вітру, чи вибори відбудуться, інша партія прийде до вибори, союзники покинуть, і ти залишишся сам на сам з агресією. Тому питання оборони, питання захисту, питання безпеки, питання захисту своєї країни – це виключно наша справа, нашої армії. Тому висновок з Афганістану один – робити сильнішу армію, сильнішу оборону, більше тратити грошей на свою армію, щоб не годувати чужу армію. Я сьогодні говорила з людиною досить відомою, публічною в Україні, яка тільки що прилетіла з Вашингтону декілька днів тому. І він говорить, що не тільки тут, але і там всі говорять про такий світовий наступ на демократію. Що в багатьох странах ліві приходять до влади, що в багатьох странах більш авторитарні керівники починають приходити до влади і так далі. А от як ви вважаєте, демократія зараз під ударом в цій реальності? Політика, лівацькі тенденції, пандемія, падіння економіки і так далі. Оце все. Чи буде оцей вектор до закручування гаєк по всьому світу? А що ви вкладаєте у вираз лівацькі тенденції? Що таке ліві у вашому розумінні, сучасні ліві? От подивіться на мене. Я лівий, правий, голубий, зелений, центральний. Який я? Я не знаю, який ви. Як не знаєте? То я вам скажу. Скажіть. От ви кажете ліві. Коли я говорю про справедливість, це ліве чи праве? Ну, справедливість – це окремо. Коли я говорю про підвищення зарплат і пенсій, про відновлення економіки, це ліві чи праві? Це ліве. Коли я говорю про посилення армії, це правий, це Бандерівець чи це лівий? Ну, тут важко сказати. Посилення армії хоч чи праві і ліві. Тому насправді в третьому тисячолітті немає визначеної, як це було на початку минулого століття, класифікації. Більшовики, меншовики, ліві, праві і так далі. Наприклад, у соціальній політиці, можливо, ми більше лівіші, тому що ми за питання справедливості. У питаннях оборони безпеки, у питаннях міжнародної політики ми більше праві, тому що ми вважаємо, що питання України, захист України, національні інтереси України – це понад усе, це пріоритет має бути в діяльності кожного президента і кожного державного чиновника. Щодо загрози демократії, я вам скажу, найбільша загроза для демократії – це бідність, це жебрацтво. Неможливо побудувати демократичну країну в бідній країні. Коли люди без роботи, без зарплати, тому щоб не було загроз демократії, треба одне – відновлювати економіку. Щоб люди працювали, заробляли, щоб не бомжували, щоб за 300 гривень голос свій на виборах не продавали і щоб не куплялися на всякі розмови, які ведуть насправді не до процвітання, не до успіху, а до поразки. Як сьогоднішня влада. От приймають рішення – націоналізація, націоналізація. Хтось там, може, аплодує. О, вернули підприємство в державну власність. Та те підприємство завтра на металолом виріжуть. Я вже не кажу про те. Таких приглядів, до речі, було дуже багато. Абсолютно правильно. Тому потрібна економічна політика сильна, яка зробить сильну країну. І це найкраща свобода слова, економічний розвиток, дотримання демократичних процедур під час виборів, прозорість, підзвітність влади. Оце і найкращі є запобіжники для збереження демократії. В бідній країні демократію не побудуєте. У бідній країні корупцію не подолаєте. От ви сказали, в Афганістані корупція. Думаю, в Афганістані було не менше, ніж в Україні антикорупційних органів. А корупції ж менше не стало. Тому що ти можеш плодити скільки завгодно антикорупційних органів. А якщо людина не може прожити на зарплату, якщо їй треба брати взятку, щоб прогодувати свою сім'ю, ніякі антикорупціонери не подолають. Тому найкраща запорука для подолання корупції – це зростання зарплат, пенсій, що виключно можливо через розвиток економіки. Тому програма радикальної партії – це дострокові парламентські вибори, формування нового уряду, нова економічна політика і соціальний захист громадян. Якнайшвидше. Ще трошки про Афганістан хочу вас попитати. Дивіться, там дійсно була гібридна ситуація. З одного боку, вони ж були партнерами США позаблоковими. Там все було нормально, там зробили армію, там було найкраща зброя. Але при першому ж,
при перших же ризиках всі покидали зброю і втекли. І там була така ситуація, як мені розказували люди, які там жили, що отут військова частина, скажімо, американська, а через дорогу 100 метрів фабрика по переробці героїну. Отак от вони існували. От дивіться, як ви вважаєте, чому всі країни світу одразу не виступили з заявами, коли Талібан прийшов до влади, що вони не визнають Афганістан під владою Талібану? Жодна країна це не зробила. А деякі країни вже готові навіть до перемовин. А от, скажімо, з Лукашенком була зовсім інша історія. Там відразу виступили. От як ця міжнародна політика будується? На яких засадах? Наталю, «Восток – діло тонке». Пам'ятаєте, як в тому фільмі? «Восток – діло тонке», так. Петруха. Да. Дивіться. «Біле сонце пустиня». Да, так, да, да. Прекрасний фільм. Прекрасний, так. Да. Не знаю, що думає Вітрович з цього приводу, а фільм, по-моєму, прекрасний. Давай дуже, хто що думає. Важливо, що вам ваше серце підказує. Ви менше слухайте, хто що каже і хто що думає. Як казав Черчилль, якщо ти будеш звертати увагу на кожну собаку, яка гавкає, то ти ніколи не дійдеш до мети. Щодо заяв по Талібану, що від тих заяв толк? Талібан взяв, захопив цілу країну. Ну, будуть вони розказувати, заяви робити і так далі. Захищатися, треба боротися було. І зараз вже там піднімається опір. Чи, наприклад, якщо русські б тут на Україні далі пішли, б, чи Крим захопили, ну, робили всі заяви. Нам що, це вернуло Крим? Ні. Боротися треба. Тому що заяви – це уділ бідних, робити заяви. Після бою руками не машуть. Треба не заяви робити, треба бути сильними, щоб ніхто навіть не подумав прийти до тебе зі зброєю на твою рідну землю. Тому що зразу з мечом прийдеш, від меча й поляжеш тут. І оце єдиний запобіжник від будь-якої агресії. Ну от про бути сильними, дивіться, уже там тиждень наді мною літають літаки, я ж живу біля Василькова, а там же ж дислокація, аеродром, тому я кожного дня бачу, і мрію, до речі, постійно бачу. Дуже приємно, от бачити, хоч і гудить, і все, а приємно бачити от літаки своєї армії. Ну, от незважаючи на повну підтримку територіальної цілісності України нашими західними партнерами, як ви думаєте, як, не дай Боже, от на нас напала б Росія, вони б нас вже не захищали, правильно? Ми б самі маємо себе захищати. Однозначно. Так? Як нам вирішувати, до чого я підвожу, як нам вирішувати от все-таки цю проблему війни і миру? Формула Штайнмайєра наполягає Захід. І зараз я впевнена, що буде говорити і про це і Ангела Меркель, і Байден. Панове, у вас є Мінські домовленості, формула Штайнмайєра нікуди не руш з цього місця. Ви підписали, маєте виконати. Ну, от цуцванг якийсь. Так, да, ви правильно абсолютно сказали. Мінські домовленості неможливо виконати з однієї причини. Якщо відповідно до букви і духу підписаних Мінських домовленостей виконувати, це закінчиться розвалом країни. Тому Мінські домовленості – це фактично капітуляція була. Вони були підписані під тиском, задайте умови, в яких вони підписувались. Наступ російських військ в Дебальцево і змусили президента підписати ці Мінські домовленості. Як їх дезавуювати? В один спосіб – це стати сильними. Україна повинна бути настільки приваблива, щоб і в Криму, і Донбасі мріяли вернутися назад в країну. Тому задача наша одна. Зрозуміло, що мільйони людей ти ж не покладеш за те, щоб вернути Крим і Донбас. І всі, хто радять вертати, хто з російськими паспортами, нехай теж з Донбасу кудись там їдуть. Я б так не розганяв би людей, бо так в Україні нікого не залишиться. Одні з тими паспортами, інші з тими паспортами. На превеликий жаль, багато людей там на Донбасі з російськими паспортами, вони заручники. Вони вимушені взяти паспорти, тому що ні дитину в школу, ні в дитсадок, ні в лікарню не підеш, ніде нічого не отримаєш. Тому отак розказувати, ви давайте всі їдьте. Злочинці повинні в тюрмі сидіти, а не їдьте. А ті, хто заручники вимушені були взяти, ну, значить, закрити на це очі, війти в ситуацію з людьми. І вернути, зробити все, щоб вернути. Як вернути? Сильна армія, сильна економіка. Зробити армію як гарант нашої захисту і безпеки, якщо, не дай Бог, комусь у Кремлі там збреде думка, чи на День Незалежності, чи в будь-який інший день влаштувати провокації чи збройну агресію. А сильна економіка – це запорука того, що Україна буде сильна, успішна, приваблива держава. І в Криму, і на Донбасі зрозуміють, що вони зробили величезну помилку, коли колись оминулися в Росію. Вони хотіли в Росію? На чорта їм та Росія?
краще, найкраще повинно бути в Україні. Оце наша задача – зробити, щоб тут було найкраще. От мені, на мою думку, єдина формула нашого успіху – щоб вернути ці наші території. А виконання мінських домовленостей, воно ні до чого не приведе. Формули Штайнмайєра, вони розказують спочатку вибори, потім відновлення контролю. Ну, дивіться, щойно, за кордоном. Це неможливо. Щойно представник Кремля у перегородній групі «Казак», «Козак», «Казак», не знаю, як його правильно, одразу після зустрічі Путіна і Меркель заявив, що Росія готова до зустрічі в нормандському форматі хоч завтра. Головне, щоб, цитую, була тема і предмет переговорів, як він сказав. І Росія так постійно говорить і нічого не відбувається. Як це рухати процес? Бо Росія вже п'ятий рік говорить, що спочатку вибори, потім кордон і все. Зустрічатися без цих поступок вони не бажають. І все, і глухий кут. Я думаю, що Сполучені Штати повинні активніше включитися у переговорний процес. Сполучені Штати – це наймогутніша держава у світі. Я абсолютно впевнений, що за бажання вони знайдуть аргументи і можливості говорити, в тому числі, з Путіним. Ключ від миру в Україні не тільки у нас. От коли хтось каже, що ключ тільки в Кремлі, я не згоден. Насправді, цих два ключа. Ви знаєте, коли в банк приходиш, банківська ячейка, там два ключа. Один у банку, а один у власника ячейки. І один без іншого не може відкрити. І двоє вставляють, власник вставляє, банк вставляє і відкривається двома ключами. От я вважаю, що ключ до миру на Донбасі двоє ключів. Один у Москві, а один у Києві. В Києві, у Москві це рішення про виведення російських військ, а у Києві це рішення про те, щоб приймати такі закони, такі постанови, такі рішення уряду, щоб Україна була сильна, щоб Україна розвивалася, щоб українська економіка була потужна, щоб Україна стала однією з найсильніших держав у Європі. Ніхто за нас сильну країну не побудує. Ви знаєте, я чую голоси про те, що от американці там в Афганістані трошки там, типу, опозорилися, і зараз їм якось треба реабілітуватися. І тому може так статися, що ця ситуація зіграє нам на руку під час зустрічі Зеленського і Байдена, що буде якесь прийняте рішення для України, да? Там круте, яскраве і так далі. Як ви думаєте, це воно так чи ні? Я хотів би думати так, як ці оптимісти, але навряд чи так буде. Ви кажете, американці трошки опозорилися в Афганістані. Я вважаю, що це величезний позор. От і не тільки, це не питання в американцях, це питання взагалі в демократії в західному світі. Там же були не тільки американці, там була велика коаліція. І британці, і німці, і американці, і австралійці, кого там тільки не було. І оці кадри з Кабульського аеропорта. І коли ми сьогодні щодня бачимо, як убивають, вішають, розстрілюють людей, які співпрацювали з американцями. Так, да, вони поїхали, їх захистили. А хто захистить тих десятки тисяч афганців, які вам повірили, які з вами працювали? Ви ж їх прирікли на смерть. Ви самі поїхали, а їх залишили. Я вважаю, що це величезний позор взагалі для всієї західної демократії. І з цього треба робити глобальні висновки кожній країні, у тому числі і Україні. Щоб у нас так не було. Що одні їдуть, а ми залишаємося тут на призволяще. Також, щоб ми не залишались на призволяще, треба зробити все, щоб ми самі себе могли захистити. Незалежно від того, хто поїхав, хто приїхав. А то в нас думають, як, о, барин до нас приїде, барин нас розсуде, барин нас захистить. Надо оцю меншовартість відставити в сторону. Тепер щодо тем, які надзвичайно важливі, повинні обговоритися у Білому овальному кабінеті Білого дому. Питання енергетичної безпеки. Я впевнений, що будівництво Північного потоку ще можна зупинити, а в крайньому випадку, якщо навіть буде, реально, абсолютно реально отримати гарантії для України. Не оті пусті обіцянки, які нам розказують, що це гарантії. То не гарантії, то обман, то фількіна грамота. То такі самі гарантії, як по Будапештському меморандуму, про який тепер розказують, що він ні до чого не зобов'язує. Абсолютно реально отримати гарантії, щоб Україна продовжила бути транзитером російського газу. І це в силах і американців, і Німеччини. Тому що від них залежить Північний потік. Вони можуть Росії поставити вимогу, тристоронній контракт з Україною, і тільки після цього запуск і сертифікація Північного потоку 2. Тобто це одне. Друге, це безпековий блок питань. Я вважаю, що абсолютно реально, абсолютно необхідно і на часі, і найкращий був би подарунок і символічний сигнал Сполучених Штатів для України, для нашого суспільства. Це оголошення про
про підписання, про визнання Україною основним союзником поза до набуття членства в НАТО. Якщо президент Байден про це оголосить після зустрічі із президентом України, я думаю, що це буде найпотужніший сигнал не тільки Україні, а в тому числі і Росії, і нашим партнерам у Європі. Тому що надання Україні статусу основного військового союзника до набуття членства в НАТО – це додаткові можливості у співпраці в оборонній сфері, в безпековій сфері, у фінансовій сфері, технології, розвідувальна діяльність і так далі, так далі, так далі. І багато інших тем, я вважаю, що глобальні теми треба піднімати, і кліматичні, і права людини, де ми можемо багато чого спільно знайти. І нові ринки, саме головне. Найкраща підтримка американців для України – це нові ринки в Америку для українських товарів. Вони ж могли дати трильйон в Афганістан. Да, нам не треба їхні трильйони. Дайте нам американський ринок. Дайте, Архімед казав, дайте мені точку опори, я переверну світ. Дайте мені американський ринок. Ви зайдіть в американські магазини, ви знайдете там українські товари? Ні. Вони навпаки... Тільки на Брайтон Біч. Да, вони не і то там російські. Вони навпаки вводять додаткові мита на українську продукцію, виготовлену в Україні, наприклад, на металургійну продукцію. Хіба це партнерська допомога? Дайте нам американський ринок, зніміть обмеження, зніміть квоти, зніміть мита на наші товари. Чим більше на мільярди доларів ми продамо продукції на американський ринок і приведемо в Україну, тим стабільніша гривня, робочі місця для українців, більші зарплати. Тому одне із головних питань – це торгівельна угода із Сполученими Штатами. Ринок американський для українських товарів. А сьогодні Кулєба також заявив, відповідаючи на питання про готовність повернення Криму, він сказав, що, цитую, Україна – дивна держава, вона ні до чого ніколи не готова, але так чи інакше завжди здатна впоратися з будь-яким викликом. Чи згодні ви з тим, що ми дивна держава, і чи не пора нам стати прагматичною, а не дивною державою? У нас дивний міністр закордонних справ. Він, до речі, помінявся, його як підмінили. Я Дмитра знаю, коли він ще працював послом України при Раді Європи, а я був членом парламентської асамблеї Ради Європи. Ну, і коли я виступав у ПАРЄ, мільйони переглядів моїх виступів. А коли цього Кулєбу призначили міністром, як підмінили, був нормальна людина, тепер ідіотські заяви робить. Україна не дивна держава, Україна дивовижна держава, унікальна держава, найкраща держава. У нас міністри дивні, то один молюска на голові стоїть у міністерському кабінеті, то хтось там іще, якийсь там ідіота себе корче за гроші платників податків. У нас міністри дивні, у нас інколи люди дивні, що голосують за цих дивних міністрів, але люди мають право на помилку. Я думаю, що ближчим часом українці повинні право і можливість отримати, виправити цю помилку, дострокові парламентські вибори, щоб обрати новий парламент, новий соціально-економічний курс і нову владу. В офіційному, підкреслюю, офіційному друкованому виданні Ради «Голос» опубліковано позов від імені Приватбанку, який розглядається ізраїльським судом щодо відмивання колишнім власником Коломойським 600 мільйонів доларів. Це так дивно, а за місцем проживання, якби завжди такі справи. Що пан Коломойський живе в Ізраїлі зараз? Ні, за моєю інформацією, він в Україні, він же не може нікуди виїхати. Тому що його зразу цап-царап і схапають агенти ФБР. Угу. Наскільки мені відомо, всі ж знають, в Америці ведуться розслідування, ордери є і так далі. У мене питання так само, як і у вас, і в кожного українця. З Приватбанку пропало, вкрали, не пропало. Вони не пропали. Це не фокус Девіда Копперфільда був, це був фокус Коломойського. Раз немає. Да, це був фокус Коломойського. Вкрали з Приватбанка більше 5 мільярдів доларів. Бабки где? Где деньги, зін? Співав Висоцький. Де гроші? Націоналізували Приватбанк, здається, в 2016 році. Минуло 5 років. За 5 років хоч один долар вернули вкрадений із Приватбанка? Ні, його не вернули. Так а де? Влада? Що вони роблять? За ким ви бігаєте? Ви на що тратите кошти платників податків? Ви розказуєте, у вас немає грошей на зарплати і на пенсії підняти? Ви розказуєте, що у вас немає можливості медицину фінансувати? Так ви верніть вкрадені мільярди з одного банка, з другого і з третього банка. І грошей буде
вище криші. Можемо позичити Афганістану. І кому завгодно. До речі, про вкрадені гроші. Зараз багато вже скандалів щодо обрання голови Бюро економічної безпеки. І вчора ми обговорювали це. І от пан Данилюк говорить, що потрібен новий конкурс. ЗМІ пише, що головою стане пан Мельник, да? Колишній голова, не колишній, а теперішній голова ДФС. Як ви вважаєте, навіщо потрібен цей орган взагалі, якщо є фіскальна служба, якщо є правоохоронні органи? В чому тут, як то кажуть, циміс? Я так само, як і ви, не можу зрозуміти, для чого їх створювати, коли ви берете всіх тих самих, хто працював в інших органах. Тобто ви перейменовуєте одну фірму, була одна структура, створюєте іншу і набираєте туди всіх тих самих людей і ще й даєте. Як це було з НАБУ і з іншими. Так, і даєте їм більше повноваження. Ну це тільки даремна трата коштів людей і зміна вивісок. А толку, реально, толку немає. Попитайте в любого бізнесмена, кошмарять гірше, ніж при Януковичу було. Вибивають гроші, откати беруть, ПДВ не вертають, не відшкодовують без откатів. Кожен місяць треба носити взятки і так далі. Ну, питання, якщо одних людей перевезуть в інше, порушують. В іншу будівлю і повісять іншу табличку. Нічого, суд не поміняється. Порушують кримінальні справи на замовлення, поперетворювалися і правоохоронні органи, штампують. Он, людина, будь-яка, візьміть бізнесмена, як він заробляє гроші. Хтось вугілля добуває, хтось метал плавить, хтось там зерно збирає. Як здобувають гроші правоохоронці? Нічого їм не треба. Сидить у теплому кабінеті, взяв аркуш паперу, наштампував постанову про порушення кримінального провадження, ліпнув туди печатку і все, зареєстрував ЄРДР і вже мільйонер. Тому що приходять, щоб закрити справу, взяв з тих, хто закрить. Потім відкрили, опять беруть, щоб закрити. По 5 разів відкривають, закривають, і з кожного беруть гроші. І йому не треба пахати ні в шахті, ні на металургійному заводі, ні в полі, ні вчителем, ні лікарем. Йому не треба нічого. Він сидить, у нього є печатка, у нього є кримінальний кодекс, проти кого завгодно може сфальсифікувати справу і гребти бабки лопатою. Найбагатші сьогодні люди – це ті, хто має боротися з корупцією. Так звані правоохоронці, судді, прокурори і так далі, і так далі. Тому поки ця лавочка не буде прикрита, щоб вони своїми печатками і підписами і фальшуванням кримінальних проваджень не заробляли гроші, до тих пір не буде ніякого економічного розвитку. Ще одне питання перед фінальним про землю все-таки. Дивіться, це ж питання теж зайшло в глухий кут. Є вже запроваджений ринок землі. Да? ЦВК заборонили Юлії Тимошенко збір підписів для проведення референдуму. То що, варто визнати, що боротьба програна? Ні, ні. Боротьба програна тільки, коли ти на кладбищі. До тих пір, поки ти живеш, до тих пір, поки є здоров'я, сили, руки, ноги, боротись і ні кроку назад. We will never surrender. Ми ніколи не відступимося. Коли ми прийдемо до парламенту, радикальна партія, а всі рейтинги показують, що ми скоро будемо там, влада, партія влади пролетить, як фанера над Парижем, а радикальна партія залетить туди, як комета. От перший наш закон я зареєструю про скасування закону про продаж землі. Треба не землею торгувати, а продукцією. В село треба корову вернути, а не землю у селян забирати, як зараз. Тільки що буквально новини останніх хвилин. Генеральний прокурор годину тому заявили, що про розслідування справ по Медведчуку і Козаку, що воно завершене і передається стороні захисту. Які перспективи? От ви вірите, що Медведчук і Козак можуть сісти, отримати строк? Я дуже хотів би, щоб цей кремлівський чорт отримав те, що йому положено. А отримає? От як? Що вам підказує інтуїція? Я ж сказав, дуже хотів би. А чи отримає, будемо сподіватися і будемо за цим стежити. У нас лишилося буквально 2 хвилини до фіналу. Ми напередодні Дня Незалежності. От буквально там за 2 дні, да, ми будемо святкувати. Перше, як ви будете святкувати? Де ви будете оцей день? По-друге, а от що б вам хотілося сказати, от коротко, да, що було за ці роки, ну для вас найдорожчого, можливо, да? І як ви просто бачите, ну, чим тривожитесь сьогодні в Україні? Як ви бачите її майбутнє? От просто згадайте все. Ви ж фактично ровесник незалежності. Так, да, це правда. Кажучи. Ви знаєте, я навіть думав, от ходив, зараз 30 років незалежності. От було б класно дожити, святкувати 60 років незалежності, потім 70 років. Насправді це прекрасно.
Тому що мільйони людей, мільйони українців, які боролись за цю країну, за цю державу, за цю землю, за цю незалежність, вони, на жаль, не дожили. І на відміну від нас, вони не мають можливості святкувати це прекрасне свято. Я хочу сказати українцям, да, у нас маса проблем в країні. Але найголовніше, що в нас є, це наша незалежна держава. Що ми незалежна держава. Що ми вберегли оцю незалежність. І наша задача, кожного з нас, не тільки моя. Бо коли кажуть, от ви говорите, а ви маєте зробити. Ребята, не я маю зробити, а ми всі разом з вами маємо зробити. Щоб це була найкраща держава, найсильніша держава, найкомфортніша для життя держава, найтепліша, найзатишніша і найлюбиміша. А давайте я вам задам питання, я вже комусь його задавала, мені цікава ваша відповідь. От у нас було скільки президентів? Небагато, шість. Шість. Так? Як ви вважаєте, помилка кожного, яка була найбільша, і найбільше досягнення? Ну, про кожного я не хотів би говорити. Ну, давайте про Януковича не будемо. Ну, Янукович, да. Ростовський бігемот, понятно. Да. Кравчук. Дивіться, давайте без персоналі. Тим більше, що Леонід Макарович хворий зараз. Дай йому Бог здоров'я, щоб він одужав. Я вважаю, що за 30 років найбільша помилка – це побудова такої системи економіки, яка фактично найкращу країну перетворила на жебраків. Ще одна стратегічна помилка – це здача ядерної зброї. Це те, що... Таке помилка. Безумовно, це не помилка. Отже, ви згодні з Арахамією? Ні. Арахамія каже, що ядерна зброя нам треба для того, щоб шантажувати цивілізований світ. Для того, щоб шантажувати цивілізований світ, нам не треба ядерну зброю. Покажіть Арахамію, і нас злякається всі в цивілізованому світі. А ядерна зброя нам треба була виключно для того, щоб як гарантія не нападу на нашу країну. Помилок було багато. Угу. Але знаєте, хто не живе, той не помиляється. Це правда. Кожна держава робить помилки. Подивіться, ми кажемо демократична Європа. Гляньте, скільки в демократичній Європі вбили мільйони людей. Інквізиція, відьми полювання, Гітлер і кого там тільки не було, яких чортів там не було. Кожна держава проходить, сотні років йде до розвитку. У кожного було своє середньовіччя. Да, найважливіше, от важливо, щоб Україна пройшла своє середньовіччя, щоб Україна вийшла на шлях розвитку і щоб Україна мала абсолютно світле, перспективне, впевнене майбутнє. А де ви будете під час святкування? Дома, а потім побачимо. З сім'єю? Да, звичайно. А з ким? Звичайно, з сім'єю. У нас пріоритет один, як Марк Берне співав. Первим ділом самоліти, дівчатки потім. От у нас сім'я і політика, і українці, і Україна. Малий вже почав ходити, вам є чим зайнятися? Не почав ходити, малий вже бігає, літає як пропелер. Я за ним так, як бігаю, то ніякого спортзалу не треба. Ну що ж, одна хвилина у нас до фіналу. І я, знаєте, я завжди люблю, щоб люди розуміли, що до них персоніфіковано. Не взагалі-то бажаємо щастя і здоров'я в особистому житті. Сьогодні, як я завжди кажу, багато кому погано. От погано людям. 86% бажають себе за межею бідності. Олег, можете собі уявити життя цих людей, якщо вони так кажуть? Да. От що б ви напередодні незалежності їм сказали? Я можу сказати тільки цим людям, яким погано одне. Що все, що від мене залежить, я зроблю, щоб вам було легше. І щоб ви будь-який день зустрічали з радістю. І бажаю вам всім здоров'я і терпіння. І з святом вас!